Добрий день вам, добрі люди. Я щиро вітаю. Щиро вітаю всіх, хто зібрався біля екранів своїх телевізорів на зустріч з нами з програмою «Надвечір'я долі». Наша програма виходить сьогодні в ефір саме в цей день, 9 листопада, у День української писемності та мови. І в цей день ми, православні християни, святкуємо День Нестора Літописця. А так як у нас в наших програмах ми говорили і спілкувалися з різними класиками нашої сучасності, то ми задумалися, а чи не в цей саме день нам би поговорити здалося з тим класиком, який старається продовжувати своїм письмом наш вік. Ми всі з вами народилися в капусті. А він був закинутий циганами на свій город. Але віднайшов час через стільки десятиліть прийти в нашу студію, аби сказати вам «Добрий день, добрі люди!» Заслужений діяч мистецтв України, письменник-сатирик Євген Михайлович Дудар. Дякую. Дійсно, мене загубили цигани. Вони не підкинули мене як агента. Вони просто десь загубили, а може залишили. То ви хочете сказати, що у вас є циганське? Я хочу сказати, що я не агент. Тоді прошу до столу. Люстрація сьогодні буде, так? Ні, ми вас будемо просто чистити. Ну, я зрозумів. Люструвати так, це так, знаєте, перекидатися словами. Ми будемо підчищати те, що не вдалося зробити вашій дружині. Ну, ви розумієте, дружині ніколи не вдасться це зробити, бо... Вона генерал. Ви розумієте, сатирик завжди так якось створить в сім'ї атмосферу, що дружина не наважується воювати, значить, і завойовувати керівні пости. Так. Ну, але, пане Євгене, ви дійсно єдина особистість в Україні, де ви ще чули і бачили, щоб в Озірній, на Тернопільщині, се народив циган, який би вчив все життя щиро української мови всіх українців. Ви знаєте, я не поділяю на щирих, нещирих українців. Я вважаю, що або українець є, або його нема. Розумієте? А щирість – це просто цей… Розумієте, от українець, він має бути українцем. Поляк має бути поляком. Німець має бути німцем. А циган є там і там, і там. Циган, ви розумієте, він щирий завжди. Так що цей, і ви його завжди впізнаєте. Все одно щось вициганить. От як я сьогодні, бачите, я вже так давно був під тими лямпами, розумієте, це все. І думав, чи йти, чи не йти, чи я, може, витримаю це, чи ні. Чи зодягатися, чи не зодягатися, бо розпече, розумієте, цей. Але думаю, все-таки треба десь піти, треба от куфайку теплішу взяти, бо кажуть, що ще не палять добре цей. Але треба ж висидіти, та потім думаю, щоб щось ніби й пристойне було, бо якщо люди будуть на мене дивитися, подумають, що я ні штанів не маю, ні куфайки, розумієте, то що ж я за циган? Ну, все життя за то писав. Так, і пишу ще. Ні, ну ви розумієте, от у нас, українців, щирість заключається в наступному. Аби тебе вовки з'їли. Ну, це сусіди так завжди хочуть, щоб когось вовки з'їли. З посмішкою. Так. Оце і ці сусіди по державах, і сусіди по сусідах. У вас два дні народження. Точно.
щоб більше я міг з людьми зустрічатися, бо мої мене зустрічають день народження 21-го, всі решта 24-го, і цих три дні можна використати якось, розумієте, все-таки по-доброму. Не так, от хоче людина, немає, допустим, там за що купити пляшку горілки, чи щоб просто прийти до тебе на день народження, я маю свою завжди, але воно, знаєте, люди йдуть, а потім каже, ти знаєш, от я і не знав, каже, чи то вчора, чи то сьогодні, то я і так прийшов, розумієте? Так що це ж для людей стараєшся все, от таке життя. От Петро їздив до Польщі, возив ансамбль свій, то я йому кажу, ти там виступиш і скажеш, що Дуда – це родич Євгена Дударя нашого, значить, оце все. І він це виконав, і Дуда привіт передавав мені вже, розумієте, відти вже в мене а там. А не сказав, в якому вагоні? Ні, це ж. Давайте ми повернемося до тої хвилини життя, коли прозвучало перше слово «мама». Знаєте, це дуже, мабуть, ще коли я в лоні матері був, бо мені дуже хотілося на свободу. Ось. І коли я тільки появився на світ, я так якось запам'ятав, я вам скажу це. І от я зараз і в себе на хуторі, і вдома, в мене над ліжком висять килими, вишиті матір'ю. І ви розумієте, пройшло багато років, і я кожного ранку, як прокидаюся, я рукою торкаюся до тої вишивки і бачу мамині руки весь час, розумієте. І це для мене святе, я завжди кажу, що і навіть отут ось іконка матір'ю підписана, коли я служив в Азербайджані 54-56 роки. Ось, і мені вислано було, значить, цю іконочку, і підписана вона матір'ю, і я її як оберіг, і вона написала, що носи завжди з собою. І я з того часу завжди ношу оцю іконку. Це на Різдво, ну, після Різдва завжди священник ходив, знаєте, в нас в Західній Україні кропили, і залишав таку іконку. І ця мати мені як вислала. І мати для мене це святе. Я вам скажу, найбільший оберіг – це молитва матері. Це пам'ятайте завжди, що це але, святе. Але ніхто не говорить про те, що найсильніша у вірі – це молитва батька. Тому що мама щодня молиться від народження, від сходу і до заходу. А батьки не кожен молиться. Знаєте, всі мами молиться. Батько всі... молиться, може, мовчки. Я знаю, я не можу сказати, що там батько не молився, але суть-то в тому, що, розумієте, батько, я завжди так погляд пам'ятаю, тільки він знає, я знаю, що він щось хоче сказати, оце все він очима мені все казав. Мама і словом, і поглядом, і ласкою все це, розумієте, досі пам'ятаю. Маленький був, мабуть, тільки народився. Вона мене накрила, була, ну, такі хустки тоді в Західній Україні були такі, як товсті такі жінки носили, як це кубня. І так мені ця хустка подобалася, що я не міг ніколи заснути, як мама колиску не покладе коло мене ту хустку, і це все. І я рукою отак помацаю, що є хустя, і засинаю. Так, ну, бачите, якось так. Все це воно залишається. Мамина молитва, так. Мамине слово, мамина так, пісня. Так, все. Тож, давайте ми згадаємо мамину пісню, яка впродовж всього життя, от як молитва мамина, так і пісня, вона в серці. Ну, ви розумієте, пісню мати якось так виходило, що вона рідко співала. Розумієте, батько більше співав. Батько в мене був кравець, він шив, вечорами буває, і співав, що він тільки не співав за цим шиттям, розумієте, цей. А матері, мабуть, ніколи було так співати, бо воно ж то треба яка було... Яка батькова пісня?
Яка пісня звучала в вашій родині? Гей, Руданського, на слова Руданського, гей, браття козаки, сідлайте на коні, черпніть для охоти вина, до боку шаблюки, на руки повіддя, на ноги стальні і стремена. Якщо можна, то наспівайте. Не вийде в мене, я скрипітиму. Оце Петро хай заспіває. Петро, не знаєш, Петр? То не можу ж я перед народу показати, який я бездарний. Ну, то це ж. Всі знають, що ви саме обдарована людина. Я ж не, бачите, я ж не Солов'яненко. Не вийде в мене, не вийде, бо люди я, скажуть. А то, що ви знали, чого, дорогі українці. Чого ти оце розкрипився? Оце так потрібно. Ні. Скільки років, я перепрошую? В пісні? Ні, вам. А хто їх рахує? Ну, давайте всі порахуємо з 33-го року. Воно вам треба. Перед 70, 84. Ну, воно не треба ж. А що, а в нас кажуть, а чого розсекреш? А наперед більше. Наперед більше, у нас так кажуть. І не, 84 роки і не заспівати свою пісню, рідну пісню від серця. Так, вона справа в тому, що я її можу співати, розумієте, коли я на хуторі ходжу і ніхто не чує. Я взагалі люблю співати. Я вам скажу, я колись, навіть коли в Австралії їхав на рибалку, мені дав автомобіль, товариш каже, йдіть, ви, бо ви там тільки звикли ту рибу ловити, каже, а мені ще треба працювати. То я сів, і я тоді з радості, що нікого коло мене нема, розумієте, я так ревів тих 100 кілометрів, що потім бачу поліція поперед мене, блим, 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 і я думаю, що це таке? А там не стоять, як в кущах, і потім стоп, я гордо вправо, значить, зупинився, і бачу, що це ж треба було гордо вліво взяти, бо там я за право кермо, і я їду не тою полосою, а ті оглядалися весь час. І він тут підійшов один, тут другий, і так, знаєте, цей, я мені сказав, Петро, що ти, каже, кнопку натиснеш, вікна опустиш, і не вилазь, каже, тримай руки на кермо, і тільки можеш голову виставити. Ну, я висунув отак голову, а він так стоїть один тут, коло двері, тут, і той каже до мене, Юро, оп! А я ніби льмес англійською, і навіть прав не маю з собою ніяких. А я так тилячим голосом «Джапен» кажу. А раптом він каже до того другого, «Миколо, най його ясний шлях трафить, перший раз виджу японця з таким носом». Розумієте? То я думав, що вони мене почули, що я співаю, розумієте? А вони побачили, що я не так їду, не тою полосою, розумієте? От так і везе буває. Так вони мене туди в гори провели, навіть черв'яків показали, яких накопати і все, а потім за мною приїхали. Оце. А потім я женив того Миколу там. І люди дивувалися. Ви йому знайшли наречену? Ні, він знайшов сам. А потім люди дивувалися, як я поліцію вже знаю в цьому в Австралії. Я кажу, що така звичка. Все з поліцією зв'язане. Ви, здається, теж були з поліцією зв'язані. Є не один рік. Та я ж знаю. 27 років. Ви вірите в свою долю? Ви знаєте, я вірю в те, що Господь там десь на небесах, розумієте, чи, я не знаю де, ну, надприродні сили, Божі сили, дають канву людині. От це канва. А ти вже на тій канві вишивай свою долю. І від тебе дуже багато залежить, розумієте, так, що цей. Тому я не легковажу цим. Я знаю одне, що як ти до людей, так люди будуть до тебе. Як ти будеш старатися робити добре людям, люди будуть віддячити. Тобі обов'язково доля віддячує, розумієте, якось все це. Але в книжках написано, що вам саме цигани нагадали, що ви маєте три рази помирати. Ви знаєте, було це, все було, циганка так, ви знаєте, це було дійсно, це для мене було так просто вивчити. Це ми поверталися з цього. З Паші гнали худобу, десь років мені було 14,
А цигани стояли так, там нас озерні, так говди називали, глинище там, і завжди було там місце, цигани стояли. І раптом ми женемо з хлопцями худобу, і циганка до мене причепилася, така стара, чорна, страшна, і давай я тобі, каже, поворожу. А я кажу, я не хочу. І вчепилася до мене і цей. І хлопці тоді кажуть, та хай ворожді. Я кажу, нема що, кажу, я її навіть не маю. Вона каже, оце хлопець, їсть хліб, візьми шматочок, кришечку хліба і поклади мені отут на руку. І цей. І я розумію, ти, хлопці мене примусили. І вона сказала, що ти, каже, народився під щасливою зорею. А сказала перед тим, що там в тебе хто там вдома, десь брат є, він... Всю правду сказав. Так, так, він не зовсім, я думав, що це ж... А потім каже, коли тобі буде 19 років, тебе тричі чекатиме смерть. Якщо ти переживеш цей період, ти будеш жити довго і будеш людям приносити радість. Оце вона сказала. Я перші дні, я був, не міг, взагалі не міг, воно так мене лякало все це. А потім, слава Богу, забув, я згадав вже, коли мені було 21 рік вже, це так, що це я було, потім почав згадувати. Згадав, коли батько приніс до хати дідуха на святий вечір, значить, це сіли вечеряти, і батько, значить, взяв ложку куті, потім цей, і, дай Боже, добрий вечір, сказав, і глянув так на свічку, і глянув на тіні на стіні, і каже, кажуть, в кого найрізкіша тінь, той найдовше житиме. І я раптом почав, і він до мене каже, чого ти так поблід? А я почав рахувати, скільки мені років. І це в думках. А вже, слава Богу, порахував, що було 21. І це. Так що таке от буває. І було дійсно, в цей час було таке. Перед тим, як з вами така поручкатися, то вірте. Я ж не сижу в Києві в студії. Я сижу в студії... Так, то на хуторі Мозамбік, може. Та, ні, так ні, може на Гондурас. Ні, на Мозамбік. Мозамбік в мене. Давайте ми подивимося, що то за хутор Мозамбік, на якому живе наш класик Євген Дудник. Клацик, зубами клацає. Місце для заснування славетного хутора Мозамбік було вибрано не випадково. Євген Дудник добре знав село Кожанка. Я тут виступав в Кожанці, значить, в клубі. І мене хтось питав, а яка у вас найближча мрія? А я кажу, купити в вашому селі хату. Ось. І потім дзвонить мені чоловік через два тижні, що знайшов хату для вас. А одна недобудована, дуже в гарному місці, колись шкільний сад, шкільне подвір'я, це все. Я приїхав, кажу, так, подивився, беру все. І я тоді буквально мені оформили відразу, я купив. І почав, домовився, тут гарний завод цукровий був, гарні люди, директор, я домовився, вони дали бригаду, я оплатив, значить, мені обіцяли, що до травня зроблять. На травня приїхав, ще кіт не жениться, матеріали розікрали трохи, це все. Я заплатив їм ті гроші, що домовилися, і вигнав, а тоді робив вже сам. То сам, то мені приємніше самому, що забив, де цвях забив, то я пам'ятаю. Євген Михайлович старий шкільний сад зберіг, доглядає за старими яблунями, липами, та ще й примножив, посадив горіхи, розвів виноград. Про це жартує. Ну, бачите, я хотів похвалитися, що я вже вмію виноград розводити. Я не вмію, просто я любитель садити що-небудь. Якби ото я був народився в часи революції в 17-му році совєтської, то я дуже добре був би, може, тоді НКВД, чи як це назвати. Ну, садити. Любить людина садити, розумієте? Так що це. Той виноград, я побачив такий сусіда там, Галаджія Толі. І я відламав гілочку, кажу, Толя, відвернися, я вкраду, бо мені треба посадити. Вже в мене там є, значить, Ізабела, Лідія, Савиньйон, значить, оце. Інші якісь, яких я не знаю. Але це я мене щось вабив. А їсти його не дуже було, і він пізно дозрівав. Але коли я зробив тихо, щоб ніхто не чув, щоб вороги не почули потім це, коли я зробив вино, воно таке, як шампанське було. Своє почесне місце займає альтанка.
Влітку – це майстерня письменника або місце для відпочинку, зустрічей. Восени вона має інше призначення. То я побачив, як їду сюди, бачу такі гарні альтаночки коло дороги. Думаю, ну вкрасти я сам не зможу. Єдине, що я можу ідею вкрасти. Я купив оцих дубових дощок, от і сам оце все зробив. Бачите, так воно. Це горішки я зберу від тіля, як збираю, і сиплю сюди, вони трохи обсихають, а білочки подивилися, що вони тут. Вона бере, сідає, отут їсть, я приходжу, тут сідаю. Вона потім з'їла один, тоді бере другий, несе туди. А це в мене, значить, дипломатичне представництво хутора Мозамбік. Перед зимою представництво трохи схоже на склад. Господар тримає тут зібраний урожай. А влітку, то я собі, тут в мене такий тапчан гарний собі, оце. Тут я собі і можу поспати, тут попрацювати за цим робочим столом. Тут проведена до мене, я собі провів електрику, як треба, я там вмикаю в хаті. І сюди можна підключити комп'ютер, чи лампу настільну, чи радіо, що хочеш, значить. Навіть зв'язатися можна з Вашингтоном чи з Ріо-де-Жанейро. У хаті безліч дарунків від шанувальників – картини, фотографії, роботи онуки. Є портрети Шевченка і Франка, намальовані рідним братом Богданом. Кожна з цих речей дорога господареві, кожна має свою історію. Оце фотокарточка – це батько, мати і брат старший мій. Ось вони якраз фотографувалися в 55-му році. Висилали мені фотокарточку в армії, коли я служив у Баку. Я часто навіть молюся перед нею за батька, за матір і за здоров'я брата. Ось. А це, до речі, ось Толя Арутюнян, художник Перця, колись був, намалював мене на паланкіні. Це несуть, бачите, спереду дві музи. Ото, а це просто дівчата, поклонниці, очевидно, мої, бо тяжко їм нести. Мене легко носити, я 60 кілограм важу. А ще, здається, неперевершене почуття гумору пана Євгена передається у спадок на генетичному рівні. Адже чого варта лише слайд-лекція, подарована донькою Оксаною? Її назва – «Як жити цікаво на прикладі буднів резидента хутора Мозамбік». Агента 8.0+, тата, діда і просто скромного генія – Михайловича Євгенія. Аж тепер бачу, який я противний. Чого то було витягувати мене на те телебачення? Сказали б, я хоч поправився якось би вже був. Хоч на 14 кіль. Та не просто це, йолки. І це все народ побачить весь. Ні, ну я взагалі хочу сказати, ми говоримо про красика, про класика. Но виявляється, у нього в душі поліцейське життя. Він би лише посадив. Ви слухали зараз, так? Точно. 24 рази посадив і все. Більше, люблю садити. Нікого не витягнув. Тому... Це щось є садистське. То я знаю, чому. Я знаю, до речі, теж... Може, це тому, що я такий тендітний. Ні, ви так файно написали в інтернеті, я прочитав, що для того, щоб створити молодіжну організацію ОУН, ви прочитали спочатку «Молоду гвардію». Так мусів вони, нас же в школі цю «Молоду гвардію» пхали і в вуха, і в душу, і цей, як тільки і одна книжка була, і весь час стоїть товкли. І тоді та народилася ідея створити українську молоду національну гвардію. Але слава Богу, що про неї швидше дізналися повстанці, ніж НКВД-сти, бо тоді вже б мої посадки вже б закінчилися тоді. І не було б ні Мозамбіку, да, ні Австралії. Може, щось би десь в Сибірі, якби ще зберегли, може, якось, то може б щось виникло. А так хто його знає, де б закинули, чи це, Господи. А часті друзів Мозамбіку, ваші такі, ті, що душа просить, заходять в гості? Так. Знаєте, у мене не Мозамбік тут, але я дуже хотів би до вас запросити в гості ту людину, якою я горжуся, що я його знаю,
що я з ним працюю в одних концертах. Я думаю, що це гордість не тільки для мене, вона й для вас, і для всіх. Ні? Запросимо. Будь ласка, я ж завжди, я завжди... Герой України. Я завжди, друзі. Народний артист України. Анатолій Несторович Пономаренко. Прошу. Я на хутор не запросив, бо він господар. Він господар на хуторі. Прошу. Ось. А до себе я запросив. Анатолій Несторович, кажуть, що ви знайомі стільки років, стільки десятків років, скільки пальців на одній руці. Мабуть, більше. До. 40 десятків чи 50? Мабуть, більше, тому що я ще пригадую, як ми ще їздили десь туди на гастролі по Київщині. Зима була, знаєте. Да. Один день ми його машиною їздили, другий день моєю. Ми вдвох таки робили, в райони Київщини виїжджали. І коло ще тоді будки стояли, поліція в будках сиділа. І якраз на площі оце, де поліція в Києві, значить цей, я якраз мій день випав, і моєю машиною їдемо, значить. І я заїхав, тут будка, а я заїхав на клумбу. А міліціонер вискочив і каже, куди ви їдете? А я кажу, на гастролі. А він... Так чого ж на клумбу, кажу. А кажу, ви бачите, ту клумбу снігом занесло. Кажу, то чи ж цей? Так він тоді каже, їдьте. А ми тоді, пам'ятаєте? Ага. Тоді я виграв Шаляпіна, значить, трьохтомник, да. Значить, бо ми розіграли, кому випаде, бо тоді книжки було важко дістати. І ми розіграли, кому. Сірника я витягнув, і я виграв. Да, виграв, то, да. Да. А я щось... Коли ми їхали на Обухов... То ви все життя тішилися цим, що виграли у Пономаренка. А перед нами, ось у мене в очах, перед нами їхав цей грузовик, який віз тварин. І бичок випав. І біжить весь. В нього очі горять. І такий він енергійний, темперамент, він не знає куди, як врятуватись. І біжить по цьому, а ми їдемо по цьому, як їх біля кончезах. Ох, оце в мене щось в очах. А ми з Михайловичем. А на яка машина була? У мене Волга була. Волга. І що? 20. Ви не призупинилися? Ну, то що, ви думаєте, що я на бичка заїхав? Ну, та чекайте. Воно нам треба. На жабу не заїхав. Ні, чекайте. Та. На Тернопільщині взагалі кажуть, що треба боятися на дорозі трьох. Худобу, дитину і бабу стару. Ні, то не тільки це. То й бичка ще забули сказати. Але цікаво було відчути, як тварина відчуває запах волі. Так. Їх везли на смерть. А він, це просто дивно було. Правда? Надзвичайно. Просто це дійсно. Що ж мене запам'ятало? Так, що не тільки людина відчуває волю, а й бичок. Так, що це? Що ви думаєте? Ми всі діти природи. Да. Ви знаєте, як колись здавали на бойню, ні? Живу вагу. Особливо на Тернопільщині. Там, а чого, Франківщина, тільки на Тернопільщині? Франківщина, ні, ну і на рідній Буковині. Це беруть, три дні відгодовують, то весь це все. Така худобинка, ні в року. Здали. Гроші отримали. Поки черга дійшла до забиття, 30 кілограм нема. Стає худенький, таке тоненький. Той кій цей бик. Чого ви так на мене дивитеся, худенький, тоненький? Анатолій Несторович, я знаю, що ви в житті, як класик сьогодення, перечитали все, що можна перечитати, що не можна. От які ваш емоційний який стан, коли ви читаєте твори Євгена Додара? Ви знаєте, коли я вперше купив книгу записки, як вашу книжку?
ваша книжка як називається? А хто його знає, що я пам'ятаю всі ці... Легковажно. А, роздуми, роздуми, легковажно. Роздуми, роздуми, роздуми. Бо це записки Шерлока Холмса були. Роздуми, роздуми. Ви знаєте, я рідко сміюсь, рідко, рідко. Мене розсмішить важко. Але коли я почав читати, і там оці картини, які з молодості свою юність описує Михайлович, я так реготав, я не міг йому не позвонити. Кажу, Михайлович, не можу без сміху читати від великої насолоди. Ну, це його книжка такого автобіографічного характеру. Ну, таке життя. Так, да, таке життя, але він уклав у... Ну, це вже міра його великого, високого таланту. Як він у маленьку форму прози своєї вкладає і наш такий вагомий український гумор, як він відчуває оці образи, про що він пише. Ну, і саме головне, що в нього настільки яскраві ці образи, настільки вони такі дієві, що і так уміє це виконати Михайлович, що я і придивлявся, і просив у нього, скільки він мені дарував книжок, але ну от, ну просто на диво. Так, як він це робить, ну не можу його перещегуляти. Це треба таким бути точним, це треба так уміти думати, це так уміти це передати, уміти відчути слово, як це слово впливає на людей, і як люди підхоплюють оцю думку самого автора, і як він, як ото на цих хвилях він прекрасно веде дуже насичену, розумну, таку сатиричну думку. І це він робить просто, бездоганно і неперевершено. Що по радіо, але особливо я знаю його, як він це робить перед аудиторією. На концерт. На концерт. То ми попросимо у цю хвилину. Що, прочитати щось? Прочитати. У нас зараз називається ля-ля. Не треба ля-ля. У нас зараз дуже багато радників, порадників, консультантів і з Близького Сходу, і з Далекого Заходу. А талановиті, ось їдемо його шикарним кадилаком по наших ще карних дорогах. Вас, каже, дороги будували варвари. Не варвари, кажу. А варвари, ми гуманісти, в нас гасло «Дорогу жінці». А вас дороги споруджують для автомобілів, а в нас для трудящих, щоб постійно мали де трудитися. Дороги йому наші не подобаються. А може мені не подобаються ваші авто? Ну навіщо таке величезне лобове скло? Це яка вірогідність потрапити туди? Залізяці, Камінюці, Старому Чоботові. Он стоїть на обочині Гівал з тичкою в руці. В нього в голові гуде аж сюди чути. Він в дитинстві довго хворів свинкою. І тепер має свинячий характер. Ти знаєш, чого від нього можна чекати? Дороги наші не подобаються. Він ніяк не може зрозуміти, чого в нас на дорогах так багато кізяків. Ви що, каже, сіяти тут збираєтесь? Ні, каже, це ж ми збираємо те, що 70 років сіяли. Може, це ще й не кізяки, може, це засоби боротьби з організованою злочинністю. Он мчить стрижений мерседесом. Жухляп, жухляп, біля постада є стоп, звідкиля. Біла церква Одеса, ах, біла церква Одеса. Кізячок то з-під Клехівки. Злізай, голубчику, приїхали. Дороги наші не подобаються. Він каже, ось, у вас земля прекрасна. Окей, прекрасна, каже, земля. Тільки, каже,
якби на вашу землю та нашого фармера. Бо в нас спеціалістів, каже, у вас немає. Це в нас немає спеціалістів? Ти спробуй вашого фармера посади за наш трактор. Там під капотом лише пів двигуна. В бакові ні грама соляри. А треба зорати, посіяти, вигорати мані город. Та ще на халтуру ліванути, бо зарплату ж то не платять. Та ваш фармер піде з торбою по світу. А наш ще горілку п'є. І хату будує. І в хорі співає. А на чому їде? На матюках. Це такі чарівні слова. Тобі, щоб осягнути таїну цих слів, треба поміняти генетичний код. Або хоча б місце проживання. З Мельборна тебе переселити до Мотовилівки. І ти не будеш кожного ранку шкірити зуби в посмісі. Окей, окей. А будеш скриготати ними від злості і казати... Треба вам. Якщо не знайдеться спеціаліст, що тобі їх не повибиває. Або самі не повипадають від вітамінозу. Спеціалісти у нас немає. Вон спеціаліст сидить край дороги, кукурузу продає. Ти думаєш, він її садив? А де взяв, посадив, будеш знати. Або послухаєш, як завтра спеціалісти з телереклами будуть його питати. А ви вживаєте бальзам Бітнера? Каже, так. Я працюю по дачах в основному, і бальзам Бітнера постійно зі мною. Отак лізеш в вікно, розіб'єш руку, розріжеш об шкло, хильнеш 100 грамів бальзаму Бітнера, закусиш тік-таком і Рафаел. Освіжило подих, поки Федя не принесе від Фореро ще 2 калорії. А ще я вживаю бальзам Тригички. Він прекрасно виводить з організму бальзам Бітнера. Спеціалістів у нас немає. Вон спеціалістка стреси знімає. Каже, уявіть собі, що у вас з голови вилітає надувний шарик. Уявили? Тепер подивіться у небо. Скільки шариків там літає. А в головах вже жодного шарика. І ми спокійні і терпеливі, як воли. Каже, закінчує Михайлович, воли, да? Так. А я й студентами питаю, читаємо Шевченка. Марко йде із наймички. Воли не поспіша до Господи, воли попасає. Я зупинив, скажу, діти, а знаєте, що це за птиця воли? Та каже, це не птиця, а це, каже, тварина з рогами. А я кажу, а хто ж її народить? Волиця. Аж поки я їм роздовбав, що таке? І ви знаєте, від чого? Вони знають, хто такий євнух. Аж тоді вони почали мислити, що таке віл. Хто такий? Хто такий віл? Товариш віл? Інтересне явище. Ви були на хуторі? Так, не один раз уже був. Взимку були ми з Третовичем. Оту пляшку, що ви залишили тоді, я буквально десь пару днів тому тільки ото випив трохи цей. Все краще якось йде. Оця, знаєте, що з абрикосів. Да. Ось, а потім цей, але воно добре. Воно добре, але ваше краще. Так, правда? Ваше краще. Я так кажу, так. Ваше краще. У нього там така природа, все. Ну, ви ж бачили трошки, але якщо пройти, подихати, от, Михайло... Це лемки кажуть, знаєте, підеме, подихаємо свіжим воздухом. То я вже, що вам хочу сказати, я вже 2 липи надрізав зверху трохи, бо над хатою, там в мене така алея 10 лип
десь років по 100 вже мають, а вони густо і вони дуже високі. І я так дивлюся, ці почали вже, значить, на нас атаки зараз вітрів. І це не так просто. От ті вітри в Америці, це все, це з космосу через наганяється, через, розумієте, все це війна. Ось. І я бачу, оці вітри в нас, то я на всякий випадок ті, що липи, щоб ближче до хати, зверху зрізав дві. І це так, що вже екзотика трошки не така. Ну, як важливо людині, яка народилась в селі, яка знає природу села, людей, і потім продовжувати своє життя серед такої природи. І от Михайлович... Я оце так, я пару днів в Києві витримую ще так, а вже не до чогось. Ну, знаєте, селюх таке. А як донька ставиться? Обидві доньки ставляться. Розумно, у мене донька від першої дружини і від другої. Від першої дружини вже пішла на пенсію, вчителька теж. А Оксана ще не пішла на пенсію. Ставляться як? Знають, що природа є природа. Правда, знаєте, не так вони мають час, щоб... Ми з Нестеровичем придумали вам подарунок. Ну, я знаю, що ви щось придумали таке каверзне, то теж так. То вже ж... Чи витримаєте? Який подарунок? Оце, коли я буваю у Мозамбіку, у нашого Михайловича, і там, знаєте, ну, настільки така природа, така, як була от в нашому дитинстві. От він знайшов собі такий куточок. То я пригадую, ця картина, як мені нагадує такий анекдот. Я от вам розкажу. Кум з кумом сидять, же ж вони самого ранку сидять, а потім вже після обід каже кум. Кум-кум каже, давай трошки пройдемося. Вон вже якраз сонечко сідає. Давай трошки подихаємо свіжим повітрям. Вийшли саме якраз на після обід. Ідуть отакою вуличкою. Трошки вниз, вниз. І зліва на купі гною така картина, ну, як у селі. Кури, півень топче курку. Вони так задивились, коли відкриваються двері, і господиня тю-тю-тю-тю-тю, прррр, тю-тю-тю. Той півень кинув курку і так активно почав. А в цього кума такі очі, каже, куме, не доведи, Господи, так проголодатися. Це правда. Бачите, це, ну, це не на хуторі Мозамбік було. На хуторі Мозамбік півні сильніші і не голодають. Так, значить, так що це. Може, на хуторі Гондурас? Я колись мав хутір за Бородянкою, то він Гондурас був. О, Василь знає. Василь, бачите, мій друг Василь Затильний, до речі, він ще був студентом, і він, я йому був, дав оренду цей хутір. Ну як, він приїжджав, і там бувало, він писав дисертацію по річках якихось і цей. А потім, коли вже пішло, от тепер тільки вже до цього, що до капіталізму, як в нас, він перший, здається, був зайнявся бізнесом, десь приволік, значить, ешелон цієї нафти чи бензину, значить, звідки лязь. І йому її вкрали, розумієте? Але це ж, як він той бізнес не цей? Ну, перше, що він зробив, значить, як він десь якихось кілька там грошей заробив, то вирішив спонсорувати книжку Дударя, значить, «Штани з Гондурасу», от таку. То він видав її 100-тисячним тиражем, от такої товщини книжка, 100-тисячним тиражем оплатив, видав, зі Львова її перепер сюди, значить, це все розташували на шостий ТЕЦ, і 70 тисяч тої книжки викрали і спалили потім. А решта 30 тисяч він мені дав трохи, так оце, так собі залишив кілька. Але вернулося?
Ну що, не спалили ж це ж, а то було щось таке, щось там було написано, хтось себе впізнав з великих керівників, і вказівка була. Але ви мені скажіть, коли можна буде прийти у гості і застати вас двох з Несторовичем? Ну так ми можемо домовитися на трьох, якраз ви будете це. То чого ж це дуже просто. Да. То мені привезти свою, аби вона у вас рік стояла. Не обов'язково. Слава Богу, що ми знайдемо, де закопано. 100 винограда. Так, це. То, що не посадилися. Так, вже булькає. Я вам скажу, на хутір Мозамбік режим давно безвізовий. Так, що це. Тож ви єдине ще не прочитали таке щось? Ви знаєте, справа в тому, що серед письменників Західної України, ну, ми мусимо знати, любити і пишатися тим, що в нас є Василь Стефаник Західної України, Мартович, Черемшина. І за ними продовження отакі класик уже нашого часу. Класик. Да, Михайлович, Євген Михайлович Дударь. Якби наш Михайлович жив у ті часи, він би так точно на такому ж художницькому рівні писав би, як, наприклад, написав Василь Стефаник у 1897 році свою малесеньку новелку. Хочете, я прочитаю. Називається так. «Побожна». «Побожна» називається. Семен та Семениха прийшли з церкви та й обідали. Мачали студену кулешу в сметану. Чоловік їв, аж очі вилазили, а жінка поштиво їла. Раз по раз втиралася рукавом, бо чоловік кидав на неї цяточками слини. Таку мав натуру, що цмакав і пускав слиною, як піском в очі. Не можеш ту башту трохи приперти? Не можна хліба з'їсти. Семен їв і не припирав башти. Трохи його жінка колола тим словом, але він возив далі сметану з миски. Чмакає, як штирі свині. Боже. Таку маєш губу нехарапутну, як у старої конини. Семен іще мовчав, трохи був і винен, а по-друге хотів добре попоїсти. Врешті встав і перехрестився, вийшов на двір, дав свиням пити і вернувся, щоб лягати. Дивись, насадив, та й лягає, як колода. Ну-ка, чи він покаже, де носа? Не є отак кожного свята та й неділі. Що ти собі гудза зо мною шукаєш? Як я тобі зав'яжу гудз, то його не розв'яжеш. Я тобі дам гудза. Я б тебе щонеділі живого кусала б. Коби то свиня мала роги. Стоїть у церкві, як баран недорізаний. Інші газди, як газди. А він такий зателепане, як холера. Мені аж лице лупається за такого газду. Оце бідна головка, та й втрачу царство небесне. Нагаруйся цілий тиждень, та й ще й в церкві гаптак стій. Стій уже ти за мене. А я й так Боже слово вислухаю. Ай, вже й ти слухаєш слова Божого. Одного лумера не знаєш, що ксьон сказав на казанню. Станеш насеред церкви, як сновида. Дивися, а очі вже пішли у стовбір. Дивися, а рот уже відхилився, як ворота. Дивися, а слина вже тече з рота. Ступися від мене, ти побожна. На я трохи очі прижмурю. Тобі однако молоти, а я ледве тлінний. Бо не стій у церкві, як слуп.
А та побожна. Май, та ти записалась в якесь архиримське братство. Та гадаєш, що вже свята? Та я тобі так шкуру спишу, як у книзі такими синіми рядами. Зійшлися газдині у братство. Ніхто такого не чув та й не видів. Одна мала дитину дівкою, друга вдовою, третя знайшла собі чоловіка. Самі порядні газдині зійшлися. Книжки читають, образи купують, тільки живі до раїв. Семенних аж заплакала, аж затремтіла. То було б мене не брати, як мали дитину. Оце я собі лихо заподіяла. Та за тебе бісука не пішла б, за такого вола неумиманого. Ще молись Богу, що я тобі світ зав'язала. Бо був дурний. Злакомився на поле, та й відьму взяв до хати. Я б тепер і свого додав, щоб очепитися. Ой, не очепися. Я знаю, ти хотів би мати ще другу з полем, але не бійсь. Мене не доїси, не доб'єш, я таки буду жити, таки мусиш на мене дивитись, та й решта, та жий, поки світа і сонця. Та й до братства буду ходити, а що ти мені зробиш? О, ти вже в тім братстві не будеш, хіба би мене не було. Я тобі ті книжки пошпуряю, а тебе прив'яжу. Вже ти мені не будеш носити розум отченців. Ой, буду. Отчепись від мене, бо як візьму, яке лихо, то й перевалю. Мамко, це ж ти мене видала за Кальвіна. Оце ж ти мені світ зав'язала. А ті в неділю береться бити. А дяді мої, а то ж я розпочинав сварку. Та міркуйте мені, що це за побожна. Небого, коли ти так, то я тобі писочок припру. Семениха втікала на двір, але чоловік і мив у сінях і бив. Мусив бити. Оце такі. Варвар. Міліція боялася мене як чорта. Викопали криницю. Кривава йшла трохи. Але він так вміє і так лякатися. Слава Богу, що Богу дякувати, бо якби не дай Боже, то най Бог борониться. Він ближче до Біблії, ніж я, бо я трошки не то, що безбожний. Але десь... не божественне существо. Гумор, спогади та ще більше друзів письменника Євгена Дударя дивіться у другій частині програми 30 листопада.